1500 поліцейських слідкуватимуть за порядком на святкові вихідні. З 7 по 11 травня у Дніпрі проходитимуть численні акції до Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги. Правоохоронці також нагадують про заборону носіння георгіївської стрічки. За це передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Також поліцейські нестимуть службу у поминальні дні біля цвинтарів. В області їх майже 2000. Звертаю особливу увагу на толерантне ставлення одне до одного під час заходів, а також безпосередньо на дотримання маскового режиму, соціальної дистанції, дотримання взагалі карантинних обмежень, а також безпосередньо, шановні громадяни, якщо ви побачили покинуті речі, залишені незрозумілі предмети, не треба їх чіпати, викликайте поліцію. Закликають містян не відвідувати кладовище через пандемію і представники церкви. Щоб пом'янути померлих, важлива щира молитва, кажуть священники. Присутність на кладовищі чи відсутність на кладовищі людини на це не впливає. Тим більше, беручи до уваги, що ми зараз знаходимося вже більше року в такій пандемічній ситуації, коли бажано б обмежити контакти. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.